Молодший сержант Шерстюк Іван Васильович, 1977 року народження. Проживав у місті Кременчук, був приватним підприємцем, займався агробізнесом. Призваний на військову службу 25 лютого 2022 року. Займав посаду бойовий медик 3-го стрілецького взводу. Загинув 11 листопада, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Борівська Андріївка Ізюмського району Харківської області. На жаль, Іван Шерстюк, якого сьогодні ховаємо, відкрив вже третій десяток загиблих наших. Хочеться за цю людину сказати, що ця людина була дуже мирна. Все життя своє, йому 47 років, він прожив у селі Кохане. Він тільки із села виїздив, коли служив у Збройних силах України у 90-ті роки, і от починаючи з 22-го року, займався сільським господарством разом з батьком. В сім'ї в нього був також брат, сестра. Він дійсно був старшим в сім'ї із дітей. У нього шестеро племінників, яких він дуже любив, допомагав в усьому. Залишилась мама, батько раніше відійшов. Значить, він отримав поранення, населений пункт Ізюмського району Харківської області, був доставлений у стабілізаційний пункт, і там від отриманих поранень помер. У 2003 році колективне сільськогосподарське підприємство «Агрофірма Кохана» припинило своє існування, і він разом з татусем, братом і рідним дядьком започаткували гарну справу, обробляли земельні паї свої, а також тих, хто їм надав в оренду. Був гарним спеціалістом своєї роботи, гарним механізатором. У 2015 році помер його татусь, і вони продовжили гарну справу своїм братом і дядьками. Їхньою гарною візитівкою сімейною був виноградник, який вони заклали, зробили, викликали ту виноградну лозу. До них приїздили з навколишніх сіл мешканці купувати різні сорти винограду, смакували. Вони також і в місто вивозили цей урожай. Ваня призвався разом із своїми односельчанами, був з перших років війни. Спочатку в територіальну оборону, вони виїхали за день до того, як наше село зайняли загарбники. І я не можу називати кількість хлопців, але дуже велика кількість хлопців пішли захищати нашу батьківщину. І Ваня уже восьмий наш односельчанин, якого ми ховаємо сьогодні.